свідчення оприлюднили. Сесію Рівнеради знову пікетували. Цього разу мешканці аварійного гуртожитку, що на вулиці Небесної Сотні, прийшли не самі, з собою привели дітей. Вимагають, щоб влада виділила гроші на повторну експертизу їхнього будинку, який чиновники готові визнати аварійним. Адже від рішення експертної компанії залежить те, чи дадуть дозвіл на приватизацію кімнат мешканцям. І комісія ця першим пунктом цього даного протоколу вирішила звернутися до сесії міської ради щодо надання дозволу на приватизацію кімнат гуртожитку на вулиці Небесної Сотні. Це раз. Друге, що я маю на руках, це акт загального огляду житлового будинку. На жаль, лише за 14-й рік, де чорним по білому вказано, будинок готовий до експлуатації. Це було в 14-му році. Будинок наш ще не визнаний аварійним. Не визнаний, немає таких документів. В звіті Побілякова немає дефектного акту. Тому давайте не будемо вигадувати тих причин, яких немає. Після довгих розмов депутати все-таки ухвалили рішення виділити 70 тисяч гривень на проведення повторної експертизи на аварійність гуртожитку на вулиці Небесної Сотні. Ви бачите, як прийняли рішення? Це навіть не моя ідея була. Це їхня ідея, вона навіть краще, ніж те, що я пропонував. Я не маю права вчиняти будь-які дії, поки не буде вашої довідки. Буде позитивна довідка, буде позитивне заключення того інституту, що воно не аварійне. Я запевняю, кажу на камеру, зразу приватизую. Не буде. Що ви в 4 ряда підставали, приводили дітей. Я закон порушити не буду. Тому я вам обіцяв ці гроші. Ми ж не говорили ні про що інше на виконкомі. Ви сказали, що ви знайшли інститут, дай гроші. Дали? Коли це було зроблено? Ми дотримали. Шановні, є процедура, не так все робиться, як хочеться. Але ми зробили те, що... На сесію сьогодні прийшов і керівник фірми МСТ Рівне Роман Чокан, який діє від імені корейських інвесторів. Його дуже цікавить питання, чи запровадять у Рівному єдиний квиток. Тут дивує ситуація, що ніби всі депутати повинні були знати, тому що надісланий лист, щоб до 1 листопада місто визначилось, чи буде воно продовжувати даний договір щодо заведення, от, нагадаю, 7-15 мільйонів доларів для впровадження єдиного сертифікату закупівлі нового транспорту, чи він буде розірваний. Якщо він буде розірваний, змушений теж вас повідомити, що, звичайно, компанія буде звертатися в суд, і місто буде теж мати певні витрати. Натомість начальник міського управління транспорту і зв'язку Віталій Миронюк наголошує, що зараз немає законодавчої бази, яка б могла запровадити електронний квиток у будь-якому місті в Україні. Тому все залежить від Верховної Ради. До сьогоднішнього дня вже впродовж року і більше знаходиться два законопроекти, які вкрай необхідно прийняти для того, щоб будь-яке місто, як до сьогоднішнього дня, жодне місто України не може запровадити електронний квиток. Невдоволені введенням єдиного квитка православні пікетувальники. Вони просять, аби депутати не вводили систему електронного квитка у громадському транспорті. На сесію люди принесли ікони святих, хрести та плакат «Єдина Русь». За словами священнослужителів, якщо ж депутати введуть єдиний електронний квиток, то ці дії призведуть до збільшення вартості проїзду через єдиного монополіста на ринку. Покращення транспорту, всякі реформи призводять в нашій державі теперішній час не до збільшення робочих місць, а до скорочення. Не одна реформа доказала це на ділі. По-друге, це призведе до подорожчання транспорту, тому що вложені ті 15 мільйонів грошей, які вложить ця корейська компанія, вона так даром не вложить. Це не благодійники. Вони будуть відбивати ці гроші на нас. По-третє, в місті появиться монополіст, перевезень. Зараз у нас і багато перевізників, є конкуренція, але буде один монополіст, це призведе до цього. Викликало шквал емоцій і питання створення міської державної архітектурно-будівельної інспекції. Активісти кажуть, ситуація із будівництвом у Рівному повністю проникла корупцією. Дві функції в інспекції – наглядова і контролююча. Інспекція не пише в Генеральну прокуратуру на забудовника кляузи. Вона має штрафи і штрафує. Вона наглядає за процесом будівництва і контролює. Все. Те, що потрібно створити міське ДБІ, наголошує і голова Асоціації працівників будівельної галузі Рівного Василь Брагін. Впевнений, такий орган зможе приносити до міського бюджету чималі кошти. Забудовників, які порушують закон, будуть йти в нас, в наш міський бюджет. Ці гроші ми можемо на поновлення дитячих садків, на реабілітацію воїнів, які пройшли слід, так само для нашого міста. Так само з'явилася інформація, що в Рівному з'явився, так скажемо, смотрящий, якому вже несуть по 2 долари за вход і по 2 долари за вихід. За створення
утворення ДАБІ депутати проголосували, але без положення про роботу органу. Його направили на доопрацювання. Наступне питання – створення у Рівному муніципальної поліції. На неї з міської казни треба буде виділити 5,5 мільйонів гривень для влаштування на роботу 25 майбутніх муніципальних полісменів, закупівлі їм форми і автомобілів та надання приміщення. Всі вважають, що це структурний підрозділ, який буде підпорядковуватись нам, яким ми будемо керувати. Всі дуже помиляються, він не потрібний мені, він потрібний саме громаді міста, депутатам міській раді, щоб навести порядок. Ми ж хочемо поділитися позитивним досвідом, як патрульна поліція співпрацює з муніципальною поліцією в місті Луцьку і наскільки це дає позитивний результат. Також хотів би наголосити, що основним завданням патрульної поліції є охорона громадського порядку і безпека дорожнього руху. Тому просив би не плутати. Ми ж не захотіли стояти в стороні, ми просто хочемо навчити, допомогти, підтримати створення даного структурного органу. В результаті депутати вирішили доопрацювати проект рішення, переглянути розрахунок витрат на управління і винести його на розгляд сесії повторно. Ярослава Зятих, Зоряна Жельчук, Дмитро Спільченко. У ритмі подій.